що, виспались? Так, це відео знято спеціально для конкурсу «Театр у піжамі 2020». Виконує лікар Рима з репертуару Анастасії Лащук «Заспівай мій соловейко». Розкладає свої крила соловей, тягнеться до сонця на світанку. Коли до нього чиста музика з грудей, день новий оспівуючи зранку. Лине його пісня у лісі, першим сонцем на зеленому листі. Соловейку що розповісти, що несе пігову з променісти. Заспівай, мій соловейко, заспівай, розкажи, до кольорові небу край, як на сонці чорно листі зацвітуть, і про всю про Україну не забудь. Лице його пісно серці до людей, і до сонця рай дугою лине. Заливається на сонці соловей, щоб його почула Україна. Лине його пісня повсякчас, високо злітаючи до неба. Соловейко, ти співай для нас, а зі серці тягнеться до тебе. Заспівай, мій соловейко, заспівай, і розкажи про кольорові небу край, як на сонці чорно буті зацвітуть, і про сухо Україну не забудь. Заспівай, розкажи, до кольорові небу край, як на сонці чорно буті зацвітуть, і про сухо Україну не забудь. Заспівай, мій соловейко, заспівай, розкажи, до кольорові небу край, як на сонці чорно буті зацвітуть, і про сухо Україну не забудь.